Це хол Тернопільської міськради. Тут всім, хто прийшов на сесію, вимірюють температуру. Також люди заповнюють бланки, де вказують, чи є в них лихоманка, нежить, сухий кашель, чи контактували вони з особою, в якої підтверджений COVID-19, та чи були протягом останніх 14 днів за кордоном. Про це розповіла заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, одному чоловікові рекомендували 14-денну самоізоляцію. Він був за кордоном. Такі заходи, каже Ольга Ярмоленко, проводять з метою запобігання поширенню коронавірусу. Сесія міської ради – це є масовий захід, тому що вона передбачає учасників в цьому заході більше 100 чоловік. Це є депутати, це є журналісти, це є виступаючі. Це є обов'язковий масовий захід в умовах карантину. А це сесійний зал міської ради. Начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак звітує, на що витратили майже 2,5 мільйони гривень, які громада виділила на заходи профілактики та боротьби з коронавірусом. Зокрема, за його словами, за 270 тисяч гривень закупили тести на коронавірус. На придбання швидких тест-систем для COVID-19 в кількості 1100-1200 тест-систем. А також вже відбувається процедура закуплення тест-систем для COVID-19 шляхом лабораторного дослідження полімеразно-ланцюговою реакцією. Таким чином, хочу сказати, що ми готові до спорадичних випадків надання медичної допомоги, але якщо дійсно ця епідемія набирає масового характеру, то наші інфекційні відділення не будуть повністю забезпечені засобами індивідуального захисту. Василь Данчак запропонував у випадку масової госпіталізації людей з коронавірусом в першу чергу обслуговувати жителів громади. Депутати голосують за цю пропозицію. За проголосували 33 депутати з 38. Ми сьогодні повинні говорити про те, що всі лікувальні заклади мають бути готові надати реальну допомогу. Не ситуація на папері, а надати реальну допомогу. Тому, якщо в Тернополі є міські заклади, вони зобов'язані працювати в першу чергу для потреб міста Тернополя. На превеликий жаль, без жодної поради з відділом охорони здоров'я міста Тернополя чи з міською радою, керівництво обласної адміністрації прийнято рішення, що лікувати всіх мешканців області тільки в двох міських лікарнях. Ми готові надавати всю необхідну підтримку і допомогу, але якщо, не дай Бог, почнеться масові захворювання, ми не зможемо в двох лікарнях лікувати всю область. Тому рекомендовано в першу чергу забезпечити лікування. Я наголошую, це при масовому захворюванні, забезпечити в першу чергу лікування мешканців Тернополя, Тернопільської громади. Звернення до Кабміну та Верховної Ради перерахувати пенсії за березень запропонував заступник міського голови Віктор Шумада. Урядом України цього року не відбулося, не проведено індексації пенсій з 1 березня, хоча в попередні роки така індексація проводилась. Вирішення вказаного питання відкладено на осінь, через що мільйони пенсіонерів залишились без підвищення пенсійних виплат. Змінами, внесеними до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування в жовтні 2017 року, передбачено осучаснення пенсій, тобто їх обов'язковий перерахунок відповідно до показників інфляції і зростання заробітної плати в країні. Його звернення підтримали одноголосно 38 депутатів. Під час сесії депутати 4 рази робили перерву на 10 хвилин, щоб провітрювати приміщення. Після сесії Сергій Надал провів брифінг. Під час нього розповів, які зміни до бюджету на цей рік внесли депутати. Зокрема, проектом рішення збільшується видаткова частина і дохідна частина бюджету на 65 мільйонів гривень. Це за рахунок перерозподілу, за рахунок додаткових надходжень, за рахунок перерозподілу невикористаних коштів за 2019 рік, а також вільних залишків субвенцій з державних місцевих бюджетів. Кошти, зокрема, направляються на утримання закладів освіти в сумі 50 мільйонів 159 тисяч, які спрямовані в першу чергу на потреби оплати за енергоносії, капітальний ремонт приміщень, поточне утримання закладів, капітальні видатки. Також направляються кошти в розмірі 11 мільйонів 146 тисяч гривень на потреби охорони здоров'я. Зокрема, це кошти, які підуть на ремонт туалетів, санвузлів всіх наших медичних закладів, лікарень, поліклінік, всіх закладів, які функціонують в місті Тернополі, також на проведення ремонтних робіт, придбання необхідного медичного обладнання, також виділені кошти понад 3,3 мільйона гривень для придбання інсуліну. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.